Як ви знаєте, завжди на початку відео в мене щось таке, що я їм. На жаль, зараз я з'їсти пасту цю не можу, хоча вона настільки гарно виглядає, що прям хочеться її з'їсти. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами приготуємо домашню пасту. І не один вид, а дивіться скільки різних. Тому дивимось до кінця, підписуємося, ставимо лайк, якщо ми то ще не зробили. Ну а ми з вами будемо починати. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс. І сьогодні наш урок, наше відео буде присвячено італійській кухні. Ми сьогодні з вами будемо готувати, по вашим заявкам, як то кажуть, італійську домашню пасту. І приготуємо ми з вами не один вид, а цілих 5. Перше, що нам треба знати про пасту, це те, що нам треба взяти 2 види борошна. Перший вид борошна – це тверді сорта пшениці, Di Grano Duro. І другий сорт – це 0,0. Тобто це максимально дрібного помолу. Це тісто, верніше, це борошно використовують в основному для приготування піци. Тому, я думаю, ви вже десь щось про нього чули. Ми їх будемо міксувати в пропорції 1 до 1. Звичайно, в кожного свої пропорції. Хтось полюбляє борошно більше таке жорстке, хтось більш м'яке. Звичайно, що також борошно використовується не тільки для пасти, а і також для пасти, такі як равіолі. Тому там тісто має бути ще більш м'якше. Там треба цього борошна нальовки трошки більше додавати. Тобто це все треба грати з пропорціями. Зараз ми готуємо пасту. Беремо 1 до 1 Farina Di Grano Duro і нальовку. І будемо використовувати яйця. По класичній технології на 100 грамів борошна беремо 1 яйце. Я вам, до речі, в відео сказав, що буде 5 різних видів, хоча по факту це буде 5 різних кольорів. Тобто перше це буде класика, без всяких додавань. Друга в нас буде така класна жовтенька з куркумою. Також буде чорна паста з чорнилами каракатиці. Також буде бурякова така рожева паста. Це у мене бурякова пудра. Як її робити, я вам розказав в попередніх відео, ще вам розкажу. І буде зелена шпинатна. Тому дивимось до кінця. Якщо ви ще не поставили лайк, обов'язково ставимо. І ще такий важливий моментик – це паста-машинка. Хтось скаже, блін, де ж мені її взяти? Чесно, я її колись купив, не знаю, мабуть, що роки 3 назад. Десь на OLX, чи що я собі замовив, треба було по роботі. І так вона в мене стояла. 3 роки я її не користувався. Вона колись коштувала щось чи 900 гривень, чи 800. Зараз вона не дуже багато і дорожче коштує також. Звичайна, проста, з ручкою собі зараз крутиться. З допомогою цієї простої машинки можна робити декілька видів пасти. По-перше, з допомогою цієї частини ми можемо розкатувати пласти. Тобто тут є 2 таких вала, які крутяться, і з допомогою цієї релюшки, можемо їх так назвати, ми регулюємо ширину і товщину. Типу, я б даже сказав, більше товщину, тому що вона може бути або тоньше, або товще. І ці 2 насадки – це для тальятеле, і це для волосся ангела. Вона більш така дрібненька, бачите? Ось і все. Отака проста машинка. Я думаю, що можна купити її будь-де на OLX дуже недорого і собі користуватись. Ну, звичайно, без цієї машинки також можна зробити пасту. Просто вам треба скалочка, або ось така, або щось таке більш серйозніше. І, щоб ви розуміли, в Італії бабусі там по 80, по 70 років вони ту пасту тільки роблять скалкою. Тому не треба соромитись. Якщо ви не хочете купувати, або у вас немає грошей, щоб купити таку машинку, скалка вам в допомогу, рецепт такий самий. Почнемо з вами з класичної пасти. Класичної, простої, без всяких домішок, така, як вона в основному використовується в ресторанах та всюди використовується. Що нам треба? Ми беремо з вами на 1 порцію, я так собі плюс-мінус прикинув. Тобто ми беремо 50 грамів фаріни, це тобто 0,0, ось де вона, мілкого помелу, бачите, вона така біленька. І беремо тверді сорта, також 50 грамів. І беремо 1 яйце, також 50 грамів, воно важить в середньому. Це розмір 0,0, до речі, також. Що ми робимо? Ми беремо наше борошно. Яйця ми, звичайно, ще помили з миючим спеціальним для миття яєць. Беремо, змішуємо
0,0 пасту, цю борошно і тверді сорта. Далі робимо таку вороночку. І сюди ми вбиваємо з вами яйце. Друзі, не забуваємо, що в країні війна і кожному нашому воїну як ніколи потрібна допомога. Тому ось тут справа ви бачите QR-код, скануємо, також є номер карти та PayPal для зручності донатів. Кожна гривня важлива і кожна гривня приближає нашу перемогу. Тому донатимо, допомагаємо, а за ваші донати, для того, щоб вам було донатити цікаво та приємно, я розіграю подарунки від себе, від своїх партнерів, а також від наших воїнів ЗСУ. До речі, всі звіти є в моєму Instagram в закріплених сторіс, а також в Ютубі в шортс. Тому ви можете перевірити, подивитись, до копієчки, все там є. Беремо вилочку і ось так починаємо замішувати. Після того, як ми це все перемішали, додаємо сюди ще 5 грамів оливкової олії. Додаємо сюди буквально, я не знаю, мабуть, що 1 мл оцету. Зараз розкажу нащо. І замішуємо. Замішуємо руками наше тісто. Для чого ми додаємо оцет? Ну, по-перше, так як я буду цю пасту заморажувати і потім далі для вас готувати інші рецепти з цієї пасти, то я використовую оцет для того, щоб коли паста лежить в морозилці, вона не ламалась. Тому що з часом, на жаль, паста починає переморажуватись і тріскатись та ламатись. Тому ми додаємо оцет. Другий момент. Чому ми не додаємо сіль? Сіль ми не додаємо, тому що вона забирає в пасти еластичність. Тобто паста стає не така еластична, стає крихка. І всі італійці, які мене вчили, вони ніколи не додавали сіль в пасту. А правильно вже варити пасту в підсоленій воді. Тобто це вже йде пропорція, така як там один ваш знайомий персонаж розказував, 1110. Тобто на літр води 100 грамів пасти та 10 грамів солі. Так вариться правильно італійська паста. Тому, коли ми вже з вами змішали пасту, нам треба гарненько її, цю пасту, вмістити, це борошно, щоб вона стала еластичною. Я спеціально, друзі, роблю на одну порцію, тому що хочу зробити максимально багато різних кольорів для вас і варіацій. А так як у мене морозилка невелика, тому більше ніж по одній порції кожного виду я зробити, на жаль, не можу. Так, вимішуємо. Бачите, якраз пропорція класно працює. На 100 грамів борошна одне яйце. В нашому випадку, ще раз повторюсь, це 50 грамів фаріни, тобто це 0,0, і 50 грамів сімоли твердих сортів. Ось отаке тісто. Ось. Бачите? Будь ласка. Далі, друзі, ми беремо нашу першу основу, плівкуємо та кладемо на півгодинки в холодильник, для того, щоб глютен, який є в борошні, він розійшовся, тісто стало еластичним, і ми змогли вже з вами легко його розкатувати та робити пасту. Тому перше готове відправляємо в холодильник. І так, зробили другий заміс, додали сюди вже олію та оцет і вже трошки його змішали. І тепер додаємо перший барвник, це куркума. Скільки додамо, зараз будемо з вами дивитися по кольору. Так, тут скільки у нас грамів? Десь, мабуть, що 1. Давайте будемо пробувати. Але зробимо ще невеличку зараз паузу, я вдіну рукавиці для того, щоб мої руки не були капець які жовті, тому що куркума дуже швидко фарбує. Тепер можна готувати, замішувати пасту. Так. Я думаю, що, мабуть, ми ще додамо трошки фарби. Там було десь пів граму.
Так, думаю, десь тут вже ще навіть не показує грам. Вже воно жовтіше стало, це точно. Як ви бачите, ще плюс воно буде варити, ще стане жовтіше. Але я думаю, що ще додати. Ще додамо з вами. Все рівно не показує навіть грама. Тобто, давайте зафіксуємо в цьому варіанті, додаємо по кольору. Тобто я взяв десь, мабуть, що 1-2 грами. Тому що похибка в цих вагах у мене, напевно, що 2 грами. Ось, бачите, отримуємо такий жовтуватий колір. Але треба ще сюди вмістити максимально ці всі інші частинки. Чиштинки, блін. І так, вже у нас максимально однорідна, класна консистенція. І можемо з вами це плівкувати і класти також в холодильник на 30 хвилин. Додаємо пудру з буряка. Поки вдягаю рукавички, розкажу вам, як робив я пудру з буряка. Я вже вам розказував в рецепті з котлети по-київськи. Ми беремо буряк. В основному ніхто шкірки не використовує. Всі там щистили шкірки з буряка і викинули в сміття. А ми бурячок миємо, беремо ці шкірки, нарізаємо їх міленько, висушуємо до повного висихання. Або в дегідраторі, або в духовці, не принципово, на температурі 60-70 градусів. Вони повністю висихають, потім ми беремо таку кавомолку, знаєте таку? Меле каву. Така вона 100-150 гривень стоїть, дешева. Мелимо і використовуємо ось таку пудру потім на декори і на підкрашування різних соусів або там, різних страв, не принципово. Фішка в чому, що ця пудра, вона не розбавляє смак і текстуру, як, наприклад, там буряковий фреш. А вона тільки дає фарбу. І в цьому її великий плюс. Тому в цьому випадку також ми використовуємо пудру. Так, давайте візьмемо спочатку вилочку, трошки його розмішаємо. По кольору дивимося, який вам більше пасує. Я додав зараз сюди десь 2 грами пудри. І буду зараз також дивитись, чи треба ще додавати, чи не треба. Хто не знає, я ділюсь своєю кулінарною електронною бібліотекою, яку збирав дуже багато років. Тому, хто хоче її отримати, все дуже просто. Напишіть мені в Instagram в особисті «хочу» і я відкрию вам доступ. Там дуже багато книжок, більше 150 книжок, деякі з них коштують більше 100-150 доларів. Ledin Medicine Park, Нома, дуже багато крутих книжок. Larousse Astronomique енциклопедія. Тому пишіть мені в Instagram в особисті «хочу» і я відкрию вам доступ. Давайте розвиватися та ставати краще разом. Додаємо сюди олії 5 грамів, оцту 1 грам десь і продовжуємо вимішувати. До речі, які плюси домашньої пасти? Ну, по-перше, це смачніше. По-друге, діти вашу кольорову пасту точно зацінять, тому що вони будуть з радістю її їсти. По-третє, вона швидше вариться. По-четверте, вона корисніша і дешевша, ніж купувати там, ну, я не кажу, що про якусь там звичайну пасту з твердих сортів, а от реально круту купувати пасту, то ця буде набагато дешевше, тому що дешевше. Тому що інгредієнти дешевші, ніж готова паста крута. Ось такий колір та консистенція у нас вийшла. Тепер ми з вами цю кульку так само формуємо і зараз будемо плівкувати та відправляти в холодильник також на півгодинки. Шпинатна паста буде робитись трошки по-інакшому. Чому по-інакшому? Тому що шпинат заморожений, який в нас є, нам треба буде перебити з яйцем. Але якщо ми переб'ємо його з яйцем, то у нас розбавиться текстура і паста буде рідка. Тому для того, щоб текстура не розбавилась, ми в варіанті пасти шпинатної будемо брати тільки жовтки. А оцю всю рідину, тобто по факту яйце у нас іде 50 грамів, 20 грамів жовток, 30 грамів рідина, вода, білок.
замість цих 30 грамів ми будемо брати шпинат. Тому беремо. І так як у нас ми робимо на одну порцію, просто блендером зараз не потягне один жовточок збит зі шпинатом. Тому ми візьмемо двойну порцію. То зараз будемо шпинатно робити подвійну порцію. Тобто ми беремо з вами 2 жовтки. Нам треба зараз їх буде відділити від білка. То ми беремо з вами так. Є. І жовточок кидаємо сюди. До речі, зауваження ваші прийняв. І цей білок я обов'язково кудись використаю. І далі до наших жовтків додаємо шпинат. У нас шпинату 60 грамів, як ви бачите. Тобто кількість білку ми замінили шпинатом для того, щоб пропорція збереглась. Щоб ви не путались, а там стільки, а тут стільки. Пропорція така сама. І далі ми вже беремо з вами блендер. Де мій блендер? Чи як там кажуть деякі персонажі, блендер. Беремо блендер і блендерім. Так. До речі, нашими блендерім, запитаєте ви. Ти що, скажете, не мог змішати відразу? Дивіться, якщо ми просто змішаємо шпинат з яйцем і з борошном, то у нас не буде такого яскравого зеленого кольору, а будуть отакі частинки шпинату по всьому тісту. Тому для того, щоб зробити максимально більш однорідну текстуру та колір зелений, треба його разом з яйцем перебити. Ось така майже однорідна маса. В будь-якому випадку краще, ніж би були такі великі шматки і до того рубленого шпинату. Тому зараз по схемі все робимо так само. Беремо наше борошно, висипаємо сюди. 1, 2. Робимо таку ямку. Додаємо шпинатну масу до нашого борошна. І повторюємо процес. Це в який вже? Це вже 4-й вид. 4-й раз повторюємо процес. Гарненько стараємося весь шпинат сюди перемістити, тому що це наш колір. Розумієте, так? Тому, звичайно, якщо у вас немає такої лопатки силіконової з дитячого світу, то ви берете якусь іншу лопатку. Головне, щоб вона сюди, чи куди там вам треба, помістилась. Так, гарненько ось так ми його скидаємо сюди. Далі беремо вилочку, для того, щоб трошки його з'єднати. Все, що лишнє, ми прибираємо. І ось так далі замішуємо з вами. Додаємо оливкову олію. Далі додаємо, як завжди, пів грама оцту. І далі перемішуємо. Вже, я думаю, можна перейти на заміс руками. Стараємося дуже не так бурхливо перемішувати, бо все буде у вас або на підлозі, або не знаю, де ви там то будете мішати. Тому старайтесь з любов'ю, ось так ніжно, бачите? Сексуально отак мішаємо його, змішуємо. З рук отако його все лишнє зчищаємо, щоб все у нас вмішалося в наше тісто. Ось така, друзі, консистенція у нас вийшла. Зелена, гарна. Ну, те, про що я вам казав. Бачите? Якщо подивитись максимально, то маленькі-маленькі вкладки є. А ось якби ми не перебили з жовтками, то вони були б отак просто великими шматками, і вона б не була така зелена. Як ви бачите, я трохи підвпрів, як то кажуть. 4-та паста, давненько я вже її не робив. Тому з непривички все для вас, як ви бачите, я тружусь в поті лиця, як то кажуть. Так, тепер цю також пасту ми з вами плівкуємо і відправляємо також в холодильник на півгодинки. Можна більше, тобто якщо там хтось буде писати, чому там та паста пролежала більше, ця менша. Дивіться, бажано півгодини. Може бути і година, якщо це не принципово. Головне не менше, тому що
Півгодинки треба якраз глютену, який в борошні, щоб він розійшовся, став еластичний, і потім, коли ми вже з вами розкатували, паста нормально тягнулась. І от якраз ви можете мене запитати, чому ми не додаємо сіль? Де сіль в рецепті? Так от я вам скажу, що з багатьма італійцями я працював, на багатьох майстер-класах був, ніхто в пасту не кладе сіль. Не кладе. Тому що сіль, вона оцю еластичність притуплює, а іноді і вбиває зовсім. І процес, як оце називаємо, можливо, визрівання, не визрівання тіста, оці півгодинки, коли глютен розходиться і стає еластичний, сіль його притуплює. Тобто це потрібно, щоб тісто лежало максимально довго. І плюс, другий момент, що коли воно лежить в морозилці, сіль його витягує вологу і воно стає дуже ломким. Тому сіль класти не треба. А завжди ми варимо, як ви знаєте, в воді 1110 пропорцій. Тобто літр води, 100 грам пасти, 10 грамів солі. В чорну пасту ми з вами додаємо, друзі, чорнила каракатиці. Вони ось так от виглядають. Але ми можемо взяти з вами і більш дешевший варіант, наприклад, активоване вугілля або чорний барвник харчовий. Також продається і буде дешевше. Але, не знаю, я більше полюбляю робити по класиці. Не знаю, ви можете сказати, дорого-багато, але я скажу, що класика, вона і в Африці класика. Тому додаємо чорнила каракатиці. Скільки тут грамів, зараз я вам скажу. Десь 2 грами. І починаємо перемішувати. Ну і, звичайно, додаємо 5 грамів оливкової олії і 1 грам оцту. Оцет звичайний, можна взяти винний, взагалі не принципово який, на свій смак. Сюди навіть можете бальзамічний додати, тому що паста чорна. Ось, друзі, ось така, бачите, еластична, гарна консистенція. Формуємо з вами кульку, пластикуємо і кладемо в холодильник. І так, почнемо з першого тіста. Воно перше у нас відправилось в холодильник. Це звичайне тісто. Бачите, воно стало більш м'яке, більш еластичне, піддатливе, так скажемо. Зараз візьмемо для підпилу сімолу, тверді сорта пшениці, борошно. Трошки розсипемо по столу. Далі нам потрібно взяти скалочку і цією скалочкою розкатати трошки тісто. До речі, друзі, скажіть, будь ласка, як у вашому регіоні називається оця дерев'яна штука? Я думав, як її назвати. Ми називаємо скалка. Напишіть в коментарях, до речі, як у вас називається скалка. Так, розкатуємо. Дивіться, нам треба розкатати до такої товщини, щоб вона була не менше, ніж ось тут. Тобто вже добре. Тепер ставимо ось тут на максимальну, тут, звісно, трошки така китайська якась штука, бачите? На саму максимальну, на більшу ширину ставимо нашу машинку і починаємо прокатувати. Ось так. Це у нас перший прокат. Далі ми з вами кожним разом зменшуємо на 1, на 2. І повторюємо процес, поки не розкатаємо до потрібної нам товщини. Так. І далі я покажу, як його треба з'єднувати. Давайте ще на 1 зменшимо. Зараз у мене десь, напевно, що по-нормальному, якщо нормальна машинка, то десь на 3, на 4. Так. І тепер дивіться. Для того, щоб нам, якщо у нас просто це у нас маленький шматочок, а є такі шматочки, коли більші. То для того, щоб нам його було легше тримати, то ми з вами прокатуємо ось так. Кладемо сюди і таким чином з'єднуємо 2 шматки. І тепер ось так. Бачите, просто що маленький наш шматочок. Але по факту, тепер дивіться, ми з вами зараз будемо зменшувати. І ще. Так. І ось так рукою нам з вами легко
з ним працювати. Тобто воно прокатується. Бачите? І ми собі можемо однією рукою контролювати цей весь процес. І це набагато швидше у нас виходить. Так, друзі, як ви бачите, коли вже в нас... До речі, як перевірити потрібну товщину? Якщо ви зараз подивитесь ось сюди на тісто, то моя рука просвічується. Бачите? От, просвічується. Оце говорить про те, що товщина така, як нам потрібно. Хоча це все така, знаєте, смаковщина. А мене вчили так. Рука просвічується на світлі, все. Товщина достатня. Тоді ми можемо з вами що зробити? Ми з вами можемо взяти невеличкий ножик. Ось так, вже прорізати його. Так. І вже докрутити нашу пасту. Так, де ця ручка? Так, докрутили. І тепер, дивіться, бачите, у нас тут товща, тут тоньша. Для того, щоб нам тепер її зробити однаково, прокатуємо ще разок. Ось, беремо так, складуємо. І починаємо спочатку. Виставляємо на максимальну товщину. Трошки можемо пройтись з вами скалочкою. Ось. Так. І робимо ще один захід. Поїхали. Бачите? Видно вам, що рука просвічується? Це зараз на цій машинці максимально менша товщина, як то кажуть, одиничка. Тепер ось тут ми з вами прорізаємо на машинці. Тут, де у нас, бачите, був розхід тіста. Докатуємо. І тепер беремо трошки борошна. І ось так от з вами його складуємо. 1, 2 і 3. Є. І тобто це у нас буде з вами 3 таких шматочка. Зараз з цієї пасти я вам покажу, як можна нарізати її ножем. Оператор, я тут. Можна нарізати цю пасту ножем. Типу ми з цієї білої класичної пасти зробимо папардели. Тобто таку більш товщу пасту. І далі ми зробимо там 2 тальятели. Ось цих. Іди сюди, мій любий друг. Зробимо тальятели, бачите, трошки оцю товщу, тоншу верніше. І зробимо ось такі волосся янгола, такі тоненькі. Добре? Тоді давайте будемо починати. Так, розрізаємо з вами на 3 частини, щоб у нас вийшло 3 однакових шматка. Цю частину тіста нашого ми з вами маємо чимось накрити, щоб воно не обвітрилось. Цією тупою стороною проводимо і відріваємо. Так, є. І зараз будемо працювати з цією частиною. Беремо дощечку, трошки даємо сюди зверху сімоли. Тепер, що нам треба зробити? Нам треба скласти нашу пасту. Ось, я думаю, плюс-мінус, можна навіть трошки тоньше. Ось так. Оп. Оп. Складуємо. Так. І тепер дивимося. Папардели. Папардели це десь у нас, ну так, 2 пальця товщина. Розміряємо плюс-мінус, дивимося, щоб у нас були рівненькі шматочки. Це значить 1, 2, давайте ось так, десь отак. І розрізаємо. 1, 2, 3, 4. Будь ласка, ось вам одна папарделіна. Так, і тепер іншу. 1, 2, 3. Будь ласка. І тепер що ми робимо? Ми її ось так струшуємо, дружина мене простить. І ось так, дивіться, заматуємо. Оп.
Будь ласка. Домашня, найкраща, найсмачніша паста. Папарделе. І кладемо її ось тако на стіл. І продовжуємо тепер з іншими шматочками. До речі, дуже важливо, коли ви працюєте з машинкою, це дуже важливо, не можна її мочити. Взагалі ніяк. Не вологою серветкою, не вологою ганчіркою, не просто там щось там у вас приліпло. Взагалі. Вона завжди має бути суха, для того, щоб вона не ржавіла, і потім до неї нічого не приліпало. І вона вам довго служила. Тому, якщо вона у вас, ви вже почали з нею працювати, там десь є борошно, що можна зробити? Можна взяти ось таку кісточку, звичайну, або взяти таку кісточку, як для малювання, і ось так між цими всіма штучками всюди її прочистити, і так залишаємо. Це саме буде правильно, і вона більше вам прослужить. Зараз з вами, друзі, зробимо ми тальятеле. Бачите, на ось таку штучку. Зробимо дві таких. Одна буде жовта тальятеле, а друга буде тальятеле у нас, не знаю, червона. І так, вставляємо сюди вже в нашу іншу, бачите? Вставляємо сюди ручку і дивіться нижче, бачите, вже падає рівненька, однакова паста. І вуаля, включуємо ось таке гніздечко. Будь ласка. І починаємо крутити. І в нас з'являються гарненькі, розовенькі тальятели. Починаємо прокатувати через цю саму меншу насадочку, для того, щоб вийшли у нас волосся янгола. Бачите, яка гарно виходить паста. Щоб вийшли у нас волосся янгола. Бачите? Така гарненька, тоненька. Тільки якогось янгола, я думаю, з Африки, але ну, дуже гарно виходить. Борошна. Припорошимо нашу пасту, щоб вона не зліплась. Та й все. Готово. Підписуйся, якщо ти точно не зробив. Став лайк, пиши свої коментарі, сподобалось, не сподобалось, який би рецепт з цією пастою ти хотів, щоб я тобі приготував. Ну а я буду з вами прощатись. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, Папа.